поговоримо про ще одну тему. Українські літаки Антонова будуть виконувати авіоперевезення в інтересах країн НАТО та ЄС за програмою «Міжнародне вирішення стратегічних повітряних перевезень». Про деталі співпраці маємо змогу дізнатися у Лариси Дроздової, фахівця зі зв'язків із громадськістю та засобами масової інформації підприємства «Антонов». Доброго вам дня! Доброго дня. Тож, пані Лариса, які Я вже можу говорити? Так, прошу, які переваги отримує Україна з такого співробітництва по факту, конкретніше? Звичайно, великі переваги – це наша загальна перемога, перемога всіх антонівців, всіх працівників державного підприємства «Антонов». Перемога, перш за все, України. І це саме той момент, саме та ситуація, якою ми можемо пишатися, тому що підписання контракту саме в цьому році, продовження на 5 років, говорить про те, що держави Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу довіряють і перевірили високу кваліфікацію працівників державного підприємства «Антонов» і наших літаків саме на співпраці до цього часу. І вони, наші партнери з НАТО та ЄС, довіряють нам, розуміють, наскільки важливо і наскільки точно, оперативно наші співробітники нашими літаками «Руслан» і «Мрія» можуть перевозити вантажі, можуть доставляти точно, чітко, в той час, на який домовилися, різні гуманітарні грузи, військові вантажі, і також вивозити війська, якщо це необхідно, як це було в Афганістані. Можна говорити, що завдяки цієї співпраці ми говоримо про те, що ця галузь нашої країни починає вже якийсь свій певний там крок в розвиток? Так, звичайно, вона не починає крок у розвиток, а авіаційна галузь України почала вже свій крок у розвиток. Хочу зазначити, що завдяки керівництву України, яке все ж таки дало такий поштовх і цей крок, про який ви сказали, і замовило 3 літаки, Міністерство оборони, зокрема, замовило 3 літаки Ан-178. І завдяки керівництву ДП «Антонова» і саме керівнику Бичкову Андрію Сергійовичу, який 52 роки віддав цьому підприємству і пройшов сам дуже великий шлях від інженера-конструктора до генерального директора державного підприємства «Антонов». Завдяки такої тісній співпраці між керівництвом держави і керівництвом ДП «Антонов» наша авіагалузь вже відроджується, і ми сподіваємось, що вона буде не просто підтримувати той високий рівень, на якому вона зараз знаходиться, а ще більше і потужніше, і вийде на новий рівень авіабудування взагалі. І хочу ще раз повторитися, це наша загальна українська перемога. Ну що ж, ми вітаємо вас з цими досягненнями. Сподіваємось, що оберти будуть тільки нарощуватися. Дякуємо за те, що долучилися до нашої розмови. Лариса Дроздова, фахівець із зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації державного підприємства «Антонов», завершує цю етерну годину.